будуть прем'єри фільмів, зокрема «Вулкан», «Східняк». Чекаємо, знову ж таки, відвідувачів на цих показах і надіємося, все буде добре. Окрім того, нагадую про те, що у нас, окрім кінопоказів, є панельні дискусії, презентації книг, лекторії. Того, в принципі, вся програма є і можна це все побачити в інтернеті, на офіційній сторінці, у Фейсбуці «Фільмвейв» та на сайті «Фільмвейв». Ми надіємося на підсумок, зокрема, що наші глядачі будуть завдяки своїм смартфонам голосувати, тому що ми розклеїли всюди інформацію і голосування, яке номінації «Народна перемога», і ті глядачі, які проголосують за найкращий фільм, який їм сподобався, приз глядацьких симпатій, то ми вручимо, власне, продюсеру і режисеру фільму цю відзнаку, що в Тернополі глядачам цей фільм сподобався як найкраще.